Трагічна аварія сталася на вулиці Верховинській у селі Верхні Ворота. Водій вантажного автомобіля «Тата», що завозив продукцію водини з місцевих магазинів, здавав назад і збив пішохода. Водій автомобіля «Тата», який обслуговує магазини АБЦ, розвозить пиво, розвозить оболонні напитки, приїхав, розвантажився, заднім ходом виїжджав на вулицю. В цей момент громадянин вийшов з прилеглої вулиці, він якби підслизнувся, ну щось так виходить, він впав. В цей момент відбулося контактування автомобіля із громадянином, який впав на землю. За словами начальника Воловецького відділу поліції, винуватець ДТП разом із працівником ФАПу одразу викликали потерпілому швидку. Але машина екстреної допомоги навіть не встигла довести потерпілого до лікарні, а він помер у дорозі. Було проведено огляд із медекспертом, де було встановлено, що у громадянина є перелом бедра. Після чого зразу було проведено розтин, де було встановлено, що є розрив печінки, внутрішня кровотеча. Деталі трагічної ДТП ми вирішили дізнатися від працівників магазину, де сталася аварія, але ніхто ніби нічого не знає, а відео із камер спостереження у поліції, кажуть, поки надати не можуть, бо це речовий доказ. Я не бачила, яка там не знімалася. Вчора було вихідно. Водія із Ужгородщини затримали та відкрили проти нього кримінальне провадження. Звісно, це не умисне убивство, а ДТП сталося внаслідок нехтування правилами безпеки як водієм, так і самим пішоходом. Але так чи інакше, чоловіка та батька рідним уже не повернути. Господи, оснімає отвер, зежі, і от самою водиця.